Прямий удар. Чи візьме ініціативу у свої ноги? Дуглас Коста. Удар по воротах! Який гол! 1-1! Супергол Дуглас Коста. Взяв ініціативу. Добрий вечір усім. Передає добрий вечір бразилець, якого називають найперспективнішим із усіх бразильців, які зараз грають. Що з Мірчою Луческо, друзі? Він знайшов хвилинку, щоб висловити невдоволення діями своєї команди. Гол то гол. Елемент щастя, звичайно, є, хоча який шикарний м'яч, ви подивіться. Це... Я пам'ятаю, колись з Арсеналу такий Дуглас Коста забив ще і на зорі своєї кар'єри в Шахтарі, як тільки прийшов. Віталію Реві теж дуже гарно закрутив кут. Дуга от цього повтору просто неймовірно видно ту дугу, з якою полетів м'яч.